Жителі трьох сіл на Черкащині вийшли на акцію протесту. Обурені станом траси Мошни-Орадівка. Люди перекрили дорогу. Це вже втретє за останні півроку, але зусилля активістів виявилися марними. Чому, з'ясовував Станіслав Кухарчук. Яма на ямі та суцільна курява. Так виглядає дорога територіального значення, яка проходить через село Мошни. Ця ділянка найаварійніша. Деякі приватні перевізники, каже Євгенія Самойленко, вже другий рік відмовляються пускати цією дорогою маршрутки. 1,5 кілометра це я пішки йшла, щоб поїхати льготним автобусом в Черкас. А раніше ходив, а потім стали шофера бити колеса свої, все сказали, ми не будемо туди. І люди це йдуть сюди. Та й ходити у бабіч траси вкрай небезпечно. Дорога не бачила навіть елементарного ямкового ремонту вже з десяток років. Аби дістатися найближчого магазину, Борису Пухову потрібно подолати 2 кілометри бездоріжжя. Велосипед він веде, їхати просто боїться. Опасно, брат, опасно. Якщо б оце колесо було тут, він би балас збив би. Через розбиту ділянку мешканці Мошини і двох навколишніх сіл неодноразово прикривали дорогу. Останній взимку, коли тут не могли проїхати рейсові автобуси. Тоді обласна служба автомобільних доріг на акцію протесту відреагувала швидко. Асфальт зняли і все засипало дрібним гравієм. Та рівнішим покриття не стало. А курява від машин тепер осідає у дворах селян. Сьогодні місцеві жителі знову вийшли на дорогу і перекрили ділянку траси державного значення, яка теж йде через Мошни. Аби не дратувати водіїв, рух блокують кожні півгодини. Більшість автомобілістів акцію підтримують. Хоча не всі. Я ж так само б'ю, як і ви, люди добрі. Плачу такі ж самі податки, як і ви. Наші податки. Я розумію, ну ви пойміть, що мені потрібно поїхати на виконати свої обов'язки. Це власна думка, а в нас думка громади. Сільський голова Мошин розповідає, сільрада вже засипала службу утримання доріг зверненнями про ремонт. Минулого року шляховики таки полагодили частину траси Р-10 у напрямку Канева, а от про Т-24-03 у напрямку Корсуня взагалі забули. 4 кілометри зремонтували, але ж ви бачите, освоївши кошти, вона недопрацьована, недороблена. Ну просто-напросто вже загрожує і жителям цих вулиць, тому що машини поїхали вже по заборам. У службі автомобільних доріг звітують, цього року на дорогу Т-24-03 вже виділили майже 3 мільйони гривень. І їх навіть витратили, замінили 700 метрів покриття. Службою були надані пропозиції, але не всі були пропозиції служби профінансовані. Цього року. Можливо, буде додаткове фінансування, тоді можливі будуть якісь роботи. Можливо, якісь гроші на ремонт дороги дадуть район та область. Але там поки що мовчать. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці телеканал «Інтер», Черкаська область.